Для їх можна тобі так понавирізувати всього на світі. Понавирізувати. Так собі. Верховна Рада дозволяється з цим матеріалом. Верховна Рада дозволяється. Це відкритий. У нас тепер громада. Так що громада рішає, а не ви. Будь ласка. По-перше, ми не можемо ігнорувати думку громади. Громче. Сюди. Ми не можемо ігнорувати думку громади. Сьогодні сюди прийшла громада. Якщо, в будь-якому випадку, якщо ви не підтримаєте громаду ви, то підтримаємо ми. Ми просто покинемо сесію. І вона не буде продовжувати сесію. Друге. Потрібно все-таки, мабуть, надати. Тут звучала пропозиція. І Наталю Миколаївну, хай вона скаже. Чому так? Я тут не спитала. Все-таки заслухати Наталію Миколаївну. Вношу пропозиції, і в неї є пропозиція в порядок денний. Якщо сесія буде відбуватися, тоді включити її питання, яке вона пропонувала, в порядок денний сесії. Хоч би сесії відбуватися, будуть питання внести в порядок денний. За що дійсно не голосувати? На розгляд сесії внести середині норми видатків Опішнянської селищної виборчої комісії та Опішнянської дільничної комісії на підготовку та проведення проміжних виборів депутата Опішнянської селищної ради по виборчому округу номер 5. Виділення коштів. Тобто виділення коштів. Откуда гроші? Откуда гроші? Ні. Шановні присутні, у нас, я розумію, що люди наповнені емоціями прийшли для того, щоб їхня вимога була задоволена. Але в зв'язку з тим, що воно знаходиться в суді, і одна вулиця, і друга вулиця, і питання депутатства, зараз вирішувати питання про виділення коштів, я вважаю, передчасним. Але проходити процедуру не зможете, тому що немає рішення про позбавлення Світлани Григорівни депутатського мандата. Є рішення вашої вулиці. Але ні, ну так читайте закон. Якщо ви знаходите, рішення ще не прийнято. Хорошо, так чого тоді ви не нічого не надавали? Шановна Людмила Миколаївна, хочу вам доповісти як депутата обласної ради. Як один із жителів вулиці все-таки Заливчу, коли ми стояли там за 50 метрів, до нас не підходили. За які 50 метрів? За 30. За 30. Значить, шановна Людмила Миколаївна. Я стояла впритик до всієї вулиці. 27 числа. 27 числа. Відбулося засідання, 27 січня, відбулося засідання виборчої комісії. Розглянули документи і вдоль, і впоперек. Заслухали Світлану Романівну, яка туди не була запрошена, але вона виступила. Заслухала з морально-етичних міркувань Світлану Григорівну, яка сказала, що я не могла до вас дійти, ви знаєте, бо мене, по-перше, запрошували тільки по телефону, а не в установленому законом порядку. Як це в установленому законом порядку, хто його знав? І по-друге, з морально-етичних міркувань я не могла до вас прийти, тому що не могла. І винесено було рішення, розглянувши всі підписні листи про те, щоб припинити повноваження. Дану постанову суд призупинив. Але законодавець надає їм до призупинення. Першого числа вони благополучно прийняли ще дві постанови про початок виборчого процесу і про призначення проміжних виборів. Ці постанови дві, вони на сьогоднішній день не оскаржені. Вони діють, їх ніхто не оскаржував. І оскаржуються вони, підказую вам, Полтавському окружному адміністративному суді. До сьогоднішнього дня ні Світлани Романівни, ні Світлани Григорівни, ні в Олександра Миколаївича таких постанов нема. Дійсно, територіальна виборча комісія на сьогодні звернулася за роз'ясненням у Зіньківський адміністративний суд. Ну, Зіньківський район, який виконує роль адміністративну. Так от, на сьогодні роз'яснень цим нема. І постанов скасованих нема. Тому вони мають повне право, тому що ви знаєте, що виборчий процес має 60 днів
і він не скорочується, і не відстовжується. І вдруг уявимо, що 22 числа всі сторони з'являться, в тому числі і позивають, і прийме суддя рішення, що легітимне рішення, постанова територіальної комісії. Тоді що ви будете? А я вже на 20-20. Ні, я ж задав, а може? Уявимо. Десь колись якийсь країн хочуть на вступати. Тому вони звернулися в установленому законом порядку до сесії ради. І навіть це рішення не розкручується. Ви можете без контролю, багато за три колеги. Взяли цього нас, а взяли цього і Олег. Що хочете? Больше ніхто. Людмила Миколаївна, Овчаренко, депутат обласної ради. Я щиро дякую від усіх жителів вулиці Партизанської, що ви піднесли голові обласної адміністрації, щоб він піднесав розпорядження, а тут не поїхав. Гречевського, це ви не допоїхали. Із Пошивайлом, оце ви зробили. А ми тепер Я хочу вам сказати, що не треба перетворювати зараз тут судилище. Це сьогодні. Я не депутат, бо партія обласної ради. Ви ще звітуватися перед нашою громадою. Не пошивай, громада тебе. Я прозвітую перед вами про те, чим я як обласний депутат займалася, що я зробила для селища, що я зробила для району. Я окремо буду. Пошивайло, ми на вас зайняли. Людмила Миколаївна, ви звернули увагу, яке було оголошення в Зіньківській міській раді, шановна громада. Міський голова сьогодні, оце зараз звітує в місті Зінькові, який говорить про те, які питання виноситиметься. Вони орендували приміщення в районній раді адміністрації, бо людей буде багато. Якщо ви не в змозі прийти, будь ласка, звертайтеся по телефонах, і ми будемо відповідати на ці питання. І звернемо увагу на оголошення Опіщанської селищної ради. Шановні, може, чули десь, відбудеться в селищній раді, і вроді буде звіт селищного голови. А чого ви не знаєте, шановні? Хто вже боїться? Чи ми боїмося її, чи вона нас? Подумайте, щоб було. Може, я скажу. Будь ласка. Ми трохи забули про одного сірого кардинала, який там стоїть, який клявся перед людьми, що немає відношення до подачі цих документів. Був кілька разів на засідання суду. І виявляється, що ця людина, хто, кстати, я йому дав звання почесної громадянина пішні. Друга зрадник, а третій самий більший брехун всіх времен і народу. Я вам скажу, щоб не було медалі номер 2. Ви розумієте, що ви... він теж казав, що він нічого, нікуди нічого не брехав, і він білий пушист. Брехун. Я люди перед цим кажу, він брехун. Самий натуральний, самий низький. Він клявся перед людьми, що немає ніякого відношення. А на судах воно виявляється зовсім друге. Показується всі ці подання через його були. Конечно. Рішення в пам'яті з його вердикту. Це про кого ви кажете? Про кого у нас кардинал? Он стоїть, Боже мій. Конечно, авторитет покрикне знать розкладання. І Світлана Григорівна давно би сюди пішла, якби не він тут стояв. Конечно, пішла. Бо що йому тут голос нужен один полюбив. Люди добрі. Це давно ясно, як світ Бог. Почекайте, а знаєте, у нас коли було... Брехун, я вам ще раз. У вас водка, селищко. Коли в нас була вулична сходка, Олесь Миколаївич сказав, що вулиця Заливчого перейменується у Пошивайли через ініціювання Окай. Почекайте, Окай. Я з вами отут зустрічалась в актовій залі. Ви тоді заворожували на своїй зваві обговорення. Коли протокол вівся, коли я запитувала, який ваш варіант майбутньої назви в рамках цього закону, в рамках закону. Я думаю, що ви говорите по моїй вулиці. Ніякої.
Ви тоді нарешті дозріли до того, щоб дати свою позицію. 27 лютого ви зібрали свою групу і дали свої нарешті пропозиції. Але було пізно. Це Олександр Миколаєвич не дасть брехати, що в Шишаках така проблема була. Ну там в Шишаках трохи тверезіший і нормальніший селищний голова. Прийшло дві вулиці, які не були. Ну, минулому, подожди, ну нормально, що. Минулого разу я не знав навіть, як вас назвати, тепер знаю, що Мамадова. Понімаєте? Ви улыбались, тепер давайте за це чекати. Гордіться цим. Ні, гордіться цим. Значить, як ви підписували документи, бувши Мамадову і Певченко, як ви підробляли документи. Ми до цього ще дуємо. Так от, шановна громада, я хотів би сказати, що в селищі Шишаки дві вулиці названі були Симоном Петлюрою і ще якось. Забув. Значить, люди прийшли до селищного голови і сказали, Олександр Іванович, ми проти. Вони провели процедуру і в жовтні місяці на сесії ради, незалежно від цього перейменування, прийняли рішення. Одна називається Шишацька і друга називається Березівська. Просто. Нейтрально, без всяких поросюків, парасюків, кужимів, пошивалів. Назвали просто, як сказала громада. На сьогоднішній день такі, як Олександр Миколаївич, судяться голови. Але проблем між громадою і селищним головою там відсутні. Чубаляться щось, але селищний голова був на місці. В даному випадку до вас прийшли люди, кажуть, Світлана Романівна, ви колозите це разом через із сірим кардиналом. Ви вже сім'ю посорили там, розумієте? Він вами керує, сьогодні склеп буде там виділяти, чи що ви там хочете, чи мавзолей, я не знаю. І колотите все селище, кажемо, та не хочемо цього. І ви все одно, ви, Олег Миколаївич, не праві. Тому що 19 лютого номер 3 я розпорядження прийняла легітимно і правильно. Суд розбереться. Та вам громада каже, ви хоч раз нас запросили на оті зібрання Олександра Миколаївича, щоб громадську думку почути. Скільки разів ви запрошували? Куди? Ні разу не запрошували. Жодного разу. Олександр Миколаївич сам собі надав свідчення про те, що вулиця Явдоки Пашевалів, залив, що вона не годиться, а Явдоки Пашевалів – це класна вулиця. Що у вас ще є, які історичні довідки? Ніяких нема. І заяви навіть родичів з'явились тоді, коли ви закон почитали, коли ми вас заставили закони почитати. Процедура взагалі порушена, шановна моя. А ви говорите про те, що громада знову ж таки гамно, а Світлана Романівна говорить. Ми вам сказали, що не дамо ми вам проводити сесії, поки Світлана Романівна буде говорити. Будете одноосібно по телефону тоді приймати рішення. Я вас залишаю. Світлана Романівна, можна звернутися до депутата Стєшкова? А депутат Стєшков, він представляв вас, ви його виборець. А? Ви його виборець. Він хоче забути, ми п'ємо мені. Як 15, 20, а тим не бачите, а ну підніми задню. Мій родной братан, Кривой Рог, на якій вулиці живе? Партизан. Скажи, громаді. Ніякого не було вопроса. Я спеціально... Це вопрос іскусственний. Ось яка. Не так вопроси. Якщо вулиця Паливцього, була Грушевського, він би знайшов компромат, тому що этот інститут пам'яті того міністерства. Вони там спеці, вони, ребята, курсі тема. Вже ж треба буде закрити інститут. Віктор Зарбарович, не скажіть мене, що це не правда. Якби до перейменування вулиць підходили, ну не з позиції
комісії, наверное, пошиває, тому що там внесення були його більше подання до нього. І перевершили закон. 41 вулицю проголосували за робітничу комісію перейменували. Це додумати, яке треба було. Мільйони гривень. У нас і кому цього ще квадрові питали. Кому мали цього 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 по 8 сесії. Плюс опять сьогодні розглядається виділення земельної ділянки. Конкретно пошивали. Не знаю, як там воно оформлено, але лише. Конкретно пошивала Чому ви в 10-денний термін повинні нам відповісти? Повинні дати протокол збору, виповідчі сесії, ви повинні нам були дати рішення. Чого ви не даєте? Скажіть. Чого це в мене інтерв'ю? А як ви могли виділити ділянки, якщо не було кворуму? Як ви могли виділити ділянки? Світлана Романівна, я можу об'яснити. Я виділила ділянки. Особисто я... Ну сесія, сесія виділила, сесія. Що ви говорите? Ви зараз мене звинувачуєте? Прошу надати для ознайомлення рішення 8-ї позачергової сесії 16-ї селищної ради 7-го скликання. Усне звернення про надання змоги ознайомлення з рішеннями 8-ї позачергової сесії 16-ї селищної ради селищним головою проігнорувати. Я усно звертався до вас. Ви мені надали і сказали, пиши запит. Я написав запит. Ну, відповідь я не отримав. І ви ж були у кабінеті секретаря і знайомилися за цим усім протоколом. Ні, я не знайшов те, що мені надо. Чого? Мені потрібно. Та може його ж там і не було. Ну, вже не було. Так я не знайомився. Так я повинен тратити час. Ви не працюєте, а в робочий час я повинен знаходити, ходити, щоб показати. Я по цьому запиту тричі був у селищній раді. Ви депутат селищної ради і повинні знаходити, щоб показати. Признавайте депутатську діяльність і також повинні знаходити в час. Раз ви депутат. Ви не хочете сертифікувати на слухи. Яким чином? Надати слово голові комісії. Ні, то ми, я кажу. Та чого ж то я не буду слухати? Зараз порядок денний ще формуємо. Порядок денний, шановна моя, треба було формувати тоді, коли ви на останні питання ставились від селищного голови. Уже ви вже слідуєте, шановні. По порядку денному. Ну будете слідувати методою НУЗа. Ще раз кажу, Світлана Романівна, ви хочете піти на уступки цій громаді? Яким чином? Ми зараз. Я до цього щось по-англійському. Я можу ще щось. Якщо не розумієте українські мови, я можу дуже знаю. Слідкуйте за губами. А ось так же. Депутат сказав, що ви не дали інформації. Я підтримую, що він сказав. Надайте, будь ласка, інформацію по 8 сесії. Не треба цього. Дійсно, Іван Васильович. Зараз подавай. Ще раз, дайте зараз. Якщо давайте цю відповідь, ви стали відповідь. Іван Васильович, шановний. Я був на тій сесії. 9 годин, просили до 10. Форма не було. У 12 годин яким чином ви провели сесію? Яким? Скажіть, будь ласка. Шановний. Бойко сказав, що я буду виконувати. Не голосував, не мав права голосувати. Шановний, скільки можна терпіти? Давай нормально. Я ще раз. Якщо ви зараз не дасте відповідь, я сам буду. І нормальні депутати запрошують все і зробити. Все. Значить, не скоро вони не зробили. Світлана Романівна, я
чому він може не вийти? Зупинив, він призупинив. Дії постанови. Одну постанову, там три мови постанови. Там три мови постанови, призначені позачергові вибори. Мати, яким я оперуюся. Хорошо. Старі, ось закон читайте, я приєднуюся і скажу. Хай ви бачите, мені свої мирці, я теж піду. Теж піду. Теж піду. І призначені усіх вибори. А може, подумає, а може, ми другі вибори. У нас практика є. Те, що я по Фрейду сказав, ти знаєш. Дайте, будь ласка, відповідь, не виконуваю. Дайте відповідь, дайте прямо час. Дайте ось середній секретар, дайте, будь ласка, по 8 місяці за розмір. Іван Васильович, Іван Васильович. Що Іван Васильович? Іван Васильович. Оголошений запит. Уже ж вноситься, вноситься. Куди вноситься? Та ви повинні надати... Я вже на пам'ять. Ви повинні надати інформацію. Чого ви тут мені оце розказуєте? Не треба, ви секретарська річ, вона принесе і покажу один святого. Правильно, ну ви ще з порядок денний не затвердили, Іван Васильович. Та ви не будете. Ви завершення дало. Ми нікуди не спішимо. Будь ласка, ми не спішимо. Ганьба! Ганьба! Шановні обічняки, от тут зібралися півобічні в цьому залі. Повинна відбутися сесія селищної ради. Невже ми, оце опічняни, дійшли до того, що ми вже судимося один з одним? За вулицю. Це не правда. Це не правда. Цього не можна допускати. Даня Тишкову голові, ні депутатам селищної ради. Ми вже дійшли до ручки. Це ж наша одна хата, село. Сьогодні зібралися, що буде сесія. Мене запросили як керівника. Підірок в опічні дуже багато. Що стоїть? Виділення грошей. Харчувати треба дітей в школі. Нема копійки на сьогоднішній день. Ще не виділили. В лікарні немає чим зробити кардіограму. Ви людей на що наділяєте? Чому не кардіограму? Світлана Григорівна, я вас дуже поважаю особисто вас як людину, як жінку. І я дуже прекрасно розумію, як жінці носити прізвище свого чоловіка. Дригоза, Кужим, Кошеве, дуже важко. Вас ще вгораздило робити у музеї і жити на цій вулиці судиться. Єдине ваша, чим, ну це моя думка, яка вина депутати, ну не вина, може якась промашка, не плачте, будьте сильнішою. Взяли Божі в руки, держіть. Держіть, але вам треба повернутися до людей на тій вулиці, які вас вибрали. Сказати, Ви мені вибачте, якщо ви вважаєте це за доцільне, не бійтеся ні чоловіка, ні свого керівника, знайдіть з ними діалог, це ваша сім'я, вам дуже важко, я вас розумію, як жінка, дуже важко, але вам треба повернутися до людей, сказати, я з вами буду працювати і дайте мені змогу працювати, може вони відкличуть ту заяву суду, щоб я не працювала як депутатом вуличним, це ж можна змінити. Рішення суду вступить в дію того числа, коли воно вступить, в лютому, березні, може ви до Верховного суду будете судитися, я ж не знаю. Але це можна змінити, можна заяву, може люди прийдуть на суд і скажуть, ні, ми її зрозуміли, вона буде з нами робити. І захищати наші інтереси. І не буде цього балагану на сесії. Вже скільки питань депутати селищної ради прийняли. І сесія була дуже продуктивною. Про що ми говоримо? Світлана Григорівна, вам треба встати до людей, повернутися, не бійтеся нікого. З вас не буде, у вас буде і робоче місце, і сім'я. І як депутат ви залишитеся, але поверніться до людей. Ну приходиться нам так. Дуже важко робити керівниками і так далі. Але треба до людей повертатися і часто приймати свої помилки. Ви розумієте мене чи ні? Сесію треба проводити, всі ждуть. Людям вже наболіло отак. Ні, вона не розуміє нікого. Ви поверніться і скажіть, я з вами працюватиму, і суду тому буде. Ото призупинили рішення, і останетеся людям. І люди на голову потягнуться за вами. Ну, ходіть за мені. Ну, всі побувають в стіні. Я хорошо помню першу дружину. Господина Пошиваєва, першу дружину. Слухайте. Ну, коли?
Олег Миколаєвич проігнорував її татом, який його підняв на оцю, щоб він не та сама. Вона плюнула йому в рило і ушла від нього. І ушла від нього. І вже їх люди. Іващенко, дівчурка, Іващенки, ви та сама. Тоже саме, казала на прокупи. Оті гроші не гнуться їй були, і вона теж ушла. Їй що багато людей не хоче. Ви зі мною, з людьми, перебувайте в актовій залі зараз тривати. По-перше, дотримуйтесь нормативної лекції. Не то мужественне діло. Будь ласка, будь ласка. Тому що я до свого не зовсім відповідаю. І вашому вікові, і взагалі. Світлана Романовича, діло в тому, за вулиці тут зачепило, за вулиці. Діло в тому, що було порушено законодавство, якби Світлана Григорівна, якби члени комісії разом із Олександром Миколаєвичем прийшли і сказали, люди добрі, ми хочемо, щоб оця вулиця називалась, припустимо, так. А ми хочемо так, припустимо. А вони нам пояснили, що так не можна, ми живемо в демократичній країні, правильно? І кожна людина, починаючи від дитини, прийнятий закон, має права, на все має права. І оці люди, що приходили, вони мають права. Вони ж вас обирали. Правильно. Вони ж вас обирали. Діло в тому, що вся ця провина заключається в Олександру Миколаївичу. Яка провина? Він сім узяв музейні документи і понаписував такі вулиці, що піде до людей. Вони й не знають того чоловіка, чи під названа вулиця. І при тому це його провина. Через те, що він рішив все взяти від вас, поки ви голосували. І оту земельку, щоб їх мало землі, їх музей є. Ні, я кажу, їх хай там що хочуть. Хай може яку там знімуть, якщо там є їх повироблено таке, що може ж не похоже на що. Але поставлять дідуся і бабусю, і онука, і батька там поставлять. Ви представте, що це люди добрі. Їде ж із Зінькова. Боже, батька. Їде ж із Полтави теж плакати. Та що в нас людей інших нема в селищі? Ви представте отак собі. Тільки уявіть, при тому я не знаю, не буду так говорити, але оці всі, що помішані агітація, вони повинні оплачуватися. Селищні раді повинні оплачуватися. Я не знаю, як це, чи воно платиться, чи не платиться, і так далі. І при тому йде мова за Світлану Григорівну. Чого повідомили голові виборчої комісії за годину, щоб вона не приїхала з документами, які в неї. Ось хай вона жінка... Григорій Іванович, суд це не я. Правильно, не ви. Але ж хто їдеться, Олександр Миколаївич? Куди? Він знає, хто був в боці. Пожалуйста, вони спеціально так зробили, щоб отут, як ви будете щось голосувати, щоб був голос. А Олександр Миколаївич... А повісткою за три дні. Олександр Миколаївич хоче піти потоптом по всім. Це все. Громада в нас. А громада – це велика сила. Петровичі, чого ми йдемо і кланяємося в сільській раді Пошивайлові? Чого там не Шевченко є? От іменно. Хто такий Пошивайлов? Портрет Шевченка, я казав, давно був висіти. На сцені вели. Ну, чи так? Ну, вже зробив до Олександру Миколаївичу дорогу біля себе. Не чує вона, не чує когось звідси, а приїхали обласні депутати, прийшли вірніше.
За обласний чи як керівник? Керівник. Керівник. Думала обласний депутат, вибачте. Скажіть, хай виходить, хай не побує. Значить, Людмила Миколаївна, шановна, я, наприклад, в своїй роботі керуюся чинним на Україні законодавством. Не завжди. Я не можу, Людмила Миколаївна, там... По закону тут проти не чекати. Є ухвала суду. Людмила Миколаївна, є ухвала суду. Я її виконую. Прийме суд рішення, яке він не прийме рішення, то прийме на свій розсуд, на свій розсуд. Почекайте, будь ласка. Але як може бути суд проти тебе? Почекайте, будь ласка. Почекайте, будь ласка. Але є також право і Світлани Григорівни. Це її ж не виконує. Ніколи. І усвідомити, що ми перебуваємо демократичні держави. Світлана Романовна, розвернуся мимовотеку Маліну Олесеву, і він піде до вас пиріжками торгувати. Це я вам гарантирую. Обіцяю перед громадою. І шашликами. Може, на гарантині її не погане. На вашій сесії, шановні право, по тому, щоб ми з вами працювали, я не буду зараз робити того, що ми записали в регламенті. Але дійсно, як каже Олег Миколаївич, за зрив сесії, я зараз можу голосувати, підняти північне голосування. Питання про те, щоб хто нам заважає, зупинився. Але, шановні, я ще раз вам нагадую, так, дійсно, в кожного своя позиція, в кожного своя. Кожен буде стояти на своєму, але це не те місце, де ми можемо. У вас повинна бути позиція народу, а не твоя. Ольга Валівна, шановна, ви нікуди, ви нас не чуєте, ви нас не чуєте, ви не чуєте. Вас тут і шановна прошу. Ми нічого, ми вас запрошуємо на нашу позицію, на нашу позицію. Нагадаю. Слова великого педагога Василя Зубовича про те, що нам не дуже заведено, вчитель виховує учня. Ми готуємо, ви дуже вчителька, а ви дуже вчителька. Я зараз не вчитель, а я громадянин України. Нічого, не треба вже вашій голові. Я пропоную надати слово Наталії Миколаївні. Шановна громада, шановні депутати, селищний голова, хочу сказати таке. З своєї точки зору, як територіальної селищної голови, скажу, люди провели немалу роботу. І як знають багато тут присутніх, провели її два рази.
дійсно було не перевірено Держреєстром, а Держреєстр таких повноважень не має на даний час. Замість того, Світлана Григорівна, щоб звернутися до своїх виборців, до своїх жителів вулиці Залимчого, ви звернулися до суду. Перший раз. Перший раз ви звернулися за те, що я порушила чи перевищила свої повноваження. Не я, а комісія Опішнянська селищна виборча. Замість того, щоб повідомити мене як голову селищної комісії, ви повідомили Центральну виборчу комісію і надали туди ухвалу суду. Зіньківську районну виборчу комісію надали туди ухвалу суду. Мене не повідомив ніхто. Ухвали цієї суди я до сих пір не бачу. Що прислав Зіньківський суд на селищну раду? Я бачила. Але там є повістка і є позовна заява. Тобто позов, може я там десь не так кажу, вибачайте. Тому, а що ухвалив суд? А ухвалив він саме таке, що буде тільки попереднє засідання. Це вас не влаштувало. Ви зразу поняли, що далі ходу переходу не буде. Ви подали другий раз позов до свого самого судді. І коли ви його подали, я повинна прилетіти, я не знаю чим, по 24-градусному морозу, по телефонограмі. За ту телефонограму я не розписувалась. Це хтось мені сказав, хтось передав. Наталя Миколаївна, летіть. Як ви хочете по Світлані Григорівні, срочно, треба подивитися діло і винести ухвалу. Зрозуміла я. Ну, Світлана Миколаївна, яким чином розглядали це питання, я не знаю. Ухвала друга в мене є на руках. І дійсно, припинено дію моєї постанови селищної виборчої комісії, дякую, селищної виборчої комісії, постанови номер 2 від 27 числа. Але на той час вже були призначені проміжні вибори і початок виборчого процесу. Ніде в ухвалі суду немає того, що зупинити постанову номер 3 про початок проміжних виборів, про призначення проміжних виборів та постанову номер 4 про початок виборчого процесу, який відбуватиметься. Ніде цього суд не сказав. На даний час я звернулася щоб суд, а саме Водолана, роз'яснив, як я повинна діяти в даній ситуації. Являєтесь ви на даний момент депутатом чи ні, я не можу сказати, тому що відповіді я ще не отримала. І скасовується постанова, не скасовується. Я просила вчора, подавала подання на сесію, щоб мене визвали по розгляду питання кошторису чи середніх норм, які були вираховані. Але ніхто мене не запросив і вирішили, що це питання розглядатись не повинно. Це не до мене звертайтесь, Світлана Григорівна, і позивайтесь не до мене, будь ласка. І не до селищної виборчої комісії. А будь ласка, з людьми війдіть в їхнє положення, або підіть, або виріште з ними питання по мирно. Працюйте з музейними у мене, шановна громада, у мене є і до вас селищна голова. Є одне питання. Чи є у нас в обічні місцеве радіооблюдення? Пані Ірино, питання теж до вас. Є. Є? Так, є. Я не дуже часто слухаю радіомовлення, не маю потреби останнім часом. Я звертаюся до вас. У нас відбуваються якісь події в селищі. Чому ми дізнаємося про події в селищі, не зрозуміло, з якого сайту підслухано пісня? Підслухано – це пісня. Чому?
фотографію Максименко і думають, люди матимуть змогу зібратися в приміщенні, як люди, висловити свою думку, послухати, висловити претензії. Це нормальний демократичний процес. У нас всі відео, пані Ірино, я ваш учитель, подаються однобоко. Я вас бачила як кращу, розумну ученицю, яка має свою точку зору. Ірино, вашої особистості я не бачу в цих передачах. Будь ласка, перегляньте, покажіть, що є насправді не тільки те, що бачить Світлана Романівна. Думку громадян одному і іншому. Вона не робитиме тобі. Ви знаєте, я не передачі. Будь ласка, дайте слово мені. В свій час я теж не підписала заяву, що згодна посидіти за власний рахунок у відпустці. Я працюю в школі, я спілкуюсь з директором, у нас можуть бути якісь непорозуміння, а проблеми не вирішуються. Але не можна так однобоко в демократичній країні висловлювати ось це. Ірино, прошу вас, від імені оцих людей, перегляньте свої передачі і покажіть, що в нас, крім Світлани Романівни і її позиції, є ще й думка опішнян, які вам пишуть, ви там відповідаєте дуже добре, що і посипаєте, і робите, і асфальтуєте, але чогось вони вам пишуть, і з'являються такі цікаві псевдоніми чи якось інші такі варіації. Розкажіть, скільки раз посипали? Чому в нас так працює, якщо ви не можете, ваш замісник? Ну це ж смішно дивитися, смішно дітям, але нам не смішно. Не смішно тим людям, які йдуть не по непосипаних вулицях, по тих дорогах їдуть, слухають усе. Мені обідно, тому що і депутати тут є розумні, нормальні, толкові люди. Я поважаю Світлану Григорівну як жінку, як людину. Вона виграла за цим разом, я жодного слова ніде, ви від мене, до речі, бачите, ви не чули, я ніде не виступаю як опозиція вам. Але давайте працювати конструктивно. Бо ми, шановні опішняни, теж дехто, хтось на календар купився, а хтось на Покрову сходив безкоштовно в музей. А тепер безкоштовно ходіть, ще й у парк будемо ходити безкоштовно. Іра, я вас прошу, розкажіть так, як це було насправді. Покажіть різні точки зору в своїх передачах. Дякую. Я так розумію, стосовно цієї теми, конкретно по відкликанню депутата Пошивайло, те, що ви читали, і Олег Миколайович казав там за підслухами і так далі. Ця тема мною розкривалася втричі. Перший раз було засідання тут комісії виборчої. Ну, я розказала. Друга і третя. Хто читає, хто заходить, ці всі мої публікації, вони звучать і по радіомовленню, можливо, хтось не попадав, тому що радіомовлення виходить і о 6.30, і об 11.40. Ну, ще попадають. Тобто те, що я розповідаю по радіо, воно є і в інтернеті. Його можна перечитати, кого немає радіо. І інтернет – це не мої обов'язки. Я просто по власній ініціативі тим людям, у кого відсутнє радіомовлення, туди виставляю, люди читають. А прибираєте за комісію? А я не знаю. Давайте зараз подивимося, в кого є інтернет і подивимося. Повинні бути три. Хто був свідком першого от інтернет-видання, хто був свідком першого появи і зникнення? Це не стосується моїх трьох постійних, кого є інтернет, можна зайти подивитися, я їх не прибираю особливо.